Недавно на «Украинской правде» был материал, в котором шла речь о том, что происходящее в отношении Александра Сенкевича – это часть кампании администрации президента против Андрея Садового. И вот Сенкевич как бы… Да он и сам не исключал, что он как бы жертва этой кампании со стороны центральной власти. Так ли это на самом деле? Це є ширше, ніж ви говорите. Це не тільки боротьба проти Садового, це боротьба проти політичної сили «Самопоміч». І ми маємо докази цього. На Банкову зібрали людей з регіонів, представників БПП, депутатів, мерів, і сказали «товкти все, що називається «Самопоміч». Приїхав мер Житомира додому, викликає секретаря ради від «Самопомочі» і каже «Наталка, не хочу з тим зв'язуватися. Пиши сама заяву, бо щойно приїхав з Києва, сказали всіх товкти». Це вона вийшла через півгодини на пресу і це розказала. А тому справді така інструкція з Банкової була. Мер Сінкевич є важливою фігурою в українській політиці, тому що це мер від «Самопомочі», який волею громади керує цим містом. Як на мене, як на перших два роки, достатньо в такій непростій ситуації, достатньо успішно. Тішуся, що люди його в базі підтримують. Ми провели для себе внутрішнє опитування людей, рандомізоване дослідження, яке ми не публікували, тільки для того, щоб не заважати йому. Або це було б ще більше прикро. Ну, протягом цього півроку, травень чи квітень. І хочу вам сказати, ми здивувалися підтримці людей. Люди довіряють цій людині, її щирості. Ми зробили глибше дослідження, чому довіряють. Люди бачать дефіцити, люди бачать, але вони знають, що до нього не було мерів, які так відкрито і щиро працювали на користь громади. Тому цій людині треба допомагати, бо хто робить, цей помиляється, а робить він багато. Вернемося от к началу вопроса. Ми говорили, а возможно, кампанії в отношении і самопомощі, як партії Андрія Садового, як невозможно, а точно ця кампанія відбувається. Кампанія йде, возможно ли, що вот то, що происходит в Николаеве, это ее составляющая. Если это действительно так, то чьими руками происходит это давление? Не лично же Порошенко там атакует, например, Сенкевича. Я вот помню, вице-премьер Зубко критиковал Александра Сенкевича из-за старта отопительного сезона, потому что мэр тогда уехал там в Страсбург. Помню, Гройсман однажды на селекторе сделал замечание, мол, что ты за мэр сидишь в телефоне, когда я вот говорю. Все, я больше критики от центральной власти в отношении Александра Сенкевича не услышал. Так, вот как идет в отношении Садового. Навіть, они навіть не могут стримувати, бо мэр, ну, взагалі, я поважаю управлінські здібності прем'єр-міністра України. Хоча опозиційна сила і керівник опозиційної фракції в парламенті. Але я завжди відверто кажу, Гройсман сьогодні найкращий примір за цю новітню історію. Сьогодні найкращий примір. Хоча має масу дефіцитів, в тому числі стиль управління хамський. Бо є установка. Там могло сидіти 10 мерів, які не слухали, бо вони всі не слухають ці апаратні наради, вони безсенсовні. Але він тільки побачив мера цього. І не тільки тому, тому що дуже часто мер Миколаєва на зустрічах в Києві задає непрості запитання. Людина активна. І маючи цю установку, люди це роблять. Але ви знаєте, хай роблять. Ви знаєте, ми не нарікаємо на це, що вони це роблять. Ми нарікаємо на те, що це їм не виходить. І тоді вони включають прокуратури, фейкові новини, депутатів, які приносять фейкові звинувачення. Замість того, щоб дати меру разом з вами і мешканцями працювати, мер повинен відбиватися як від мух. Розумієте, які летять на мід для того, щоб отримати цю ситуацію в стабільності. Бо місто може розвиватися, дорогі мої, тільки тоді, коли воно спокійне. Контролювати мера потрібно завжди. Але створювати обставини, коли мер відповідає на запитання, які є просто нереальними, є злочинно. Тому якщо це роблять такі люди... У нього немає Грибовичського сміттєзвалища. Що нереального у нього в вопросах? До честі Кличка, який після того, як налагодилася ситуація раптом через ніч у Львові, як в руки взяв президент України роботу, після того, як я був вимушений використати, на жаль, архаїчний середньовічний інструмент боротьби з владою, голодовка, голодний страйк, це сором
І жаль, що це треба робити в 21 столітті в демократичній державі. Мер Кличко сказав дуже важливу річ. Таке, як сталося у Львові, може статися в кожному українському місті, якщо хтось з деспотичної влади цього захоче.